Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Дві людини загинули до приїзду швидкої допомоги. Четверо травмованих доставили до Бучацької районної центральної лікарні. Внаслідок аварії біля села Трибухівці Бучацького району про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора о 13 годині 30 хвилин. Зіткнулись два автомобіля – «Опель Вектра» і «Опель Кадет». Загинув 56-річний житель села Білобожниця Чортківського району і 49-річний чортківчанин. На місце події виїжджали дві бригади швидкої допомоги. Зараз обставини аварії з'ясовують, каже Анатолій Крук. Ми намагаємось дізнатись про стан травмованих. За добу лікарі швидкої в області 341 раз виїздили на виклики, госпіталізували 100 осіб. У Тернополі за добу був 161 виклик, до медзакладів доставили 43 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За добу у Тернополі народилися 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 9 немовлят. 5 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила медсестра Ірина Мушинська. У перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, народилось 4 дітей, 3 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила акушер Оксана Бойко. Перший дзвоник у школі-ліцеї імені Назарія Яремчука відбудеться сьогодні о 9 годині на площі перед школою, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, запрошують тих, хто йде до першого класу. Нагадаю, у цій школі перший дзвоник проходить у 3 етапи. 31 серпня для учнів 8-11 класів на подвір'ї школи стартувала вечірка в стилі 90-х. Для 500 школярів організували дискотеку «Діджей». Це випускники цієї школи, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. На цій вечірці побувала наша знімальна група. Друзі, ми вітаємо всіх. Ведуть вечірку випускники 2015 року, однокласники Микола Пастух і Андрій Рабада. В цій школі вже другий рік підряд стала традиція для старшокласників робити перший дзвоник в форматі такої нестандартної вечірки. Я минулого року теж був тут ведучим, і, в принципі, ми з моїм напарником крутили тут музику. Воно дуже позитивно було сприйнято дітьми. То, що цього року вони захотіли зробити це якось стилістично більше, бо минулого року в нас була в основному українська танцювальна музика і в переміжку з англійською, відповідно. Цього року будуть мелодії 80-х. На вечірці облаштували фотозону. Фотографується учениця 10 класу Ірина Нижник. Це набагато, я вважаю, краще, тому що діти приходять в школу з гарним настроєм, з веселим настроєм, і це не якийсь там старомодний, це щось нове і прикольне. На вечірку учень 10 класу Віталій Поворозник обрав стиль панка 90-х. Спочатку я вибрав, тільки сказала тему 90-х, я подумав про просто, я загуглив і подумав просто хлопець 90-х. Але це було скучно, тим більше в гардеробі я знайшов більш такі джинсові речі, і я подумав, що можна тоді створити костюм панка 90-х. Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука Олександр Остапчук розповів, чому перший дзвоник святкують так. Ми звикли робити все не так, як у людей, як говориться. Ми ніколи не копіюємо нікого, ми самі придумуємо всі дійства, які мають приносити задоволення для дітей. Лінійок таких традиційних, які відбуваються по школах, ми вже 5 років не проводимо. У нас є родинне вогнище для 2-7 класів, у нас є зранку таке зустріч першокласників, які перший рік приходять тільки до школи. Для них ми робимо таку шоу-програму яскраво, щоб їм сподобалося в школі. А для старшокласників 2-й рік ми вже започаткували такий формат, як вечірка в стилі дискотеки якихось там певних років. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська школа-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука – перша школа в Тернополі, яка святкувала початок навчального року. Це відбулось у п'ятницю 30 вересня. 250 учнів 2-7 класів зібралися в парку мікрорайону Кутківці на родинне вогнище. Діти перетягували канат, грали в різноманітні ігри, а також влаштували пікнік. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.